партія «Слуга народу» виключила зі свого складу Миколу Задорожнього. Речниця поліцейської Юлія Палійчук повідомила, що фракція виступає за об'єктивне розслідування інциденту, фігурантом якого може бути Задорожній. Його також буде виключено зі складу парламентської комісії з облаштування фортифікації. Нагадаю, що сьогодні НАБУ і САП оголосили народному обранцю підозру в хабарництві на суму 3 мільйони 400 тисяч гривень. Зазначається, що той просив відкат у голови сільради за неперешкоджання у проведенні тендеру щодо ремонту водогону. Задорожній – колишній шоумен і учасник гумористичної групи «Брати Гагаріни». Скандальної слави набув ще в вересні 2022 року, коли приїхав до звільненого Тростянця в кофті з літерою «В», яка є одним з символом російського вторгнення.